Вперше Україна офіційно відзначила День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Уже минув 71 рік, але наша держава донині не може підрахувати кількість загиблих українців. Вшанували пам'ять героїв і в Чернівцях. 9 травня на Соборній площі відбулося покладання квітів та вінків до обеліска перемоги. Медалі й ордени важкими кетягами висять на грудях ветеранів. Микола Биков, як і більшість його побратимів, одягає піджак з нагородами у День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Чоловіку вже минуло 92 роки, але 9 травня він традиційно приходить на Соборну площу. Каже, цей день зовсім не святковий. Я чувствую горечь, что еще вот сейчас идет война здесь, на территории Украины. Вот это вот я чувствую горечь. Фронтових товаришів, з якими самовіддано пліч-опліч, ішов у бій, Микола Биков згадує з сумом. По більшості з них уже немає. Чоловік розповідає, разом зі своєю дивізією відвоював 9 областей України. За роки Другої світової воював у багатьох країнах, а от перемогу зустрічав не на батьківщині. День Победы я встречал в Австрии со своей дивизией. А потом с развернутым знаменем впереди духовой оркестр, командование. И мы прошли обратным путем через Венгрию в Румынию. И в Румынии город Крайове. Вот там я еще дослуживал 2 года. Ярослав Михайлюк – ветеран Збройних сил України, а його батько – Другої світової війни. Пан Ярослав безмежно вдячний тим, хто ціною свого життя відстоював мир. Це велике щастя, що ми отримали перемогу. Діло в тому, що в цій війні великій страждав весь народ. Це була війна, яка нам говорили, що нас всіх українців відправлять туди, на Дальній Восток, і зроблять рабами і так далі. От. То, звичайно, ми оберегли, вони оберегли нас від цього. Вшанувати пам'ять загиблих та подякувати ветеранам Другої світової війни за перемогу над нацизмом у Європі на Соборну площу міста прийшли сотні чернівчан та гостей з інших регіонів. Приміром, ми зустріли донечан декілька днів тому. Вони вирушили у тур Західною Україною і 9 травня прибули до Чернівців. Приїхали сюди, в центр міста, подивитися празднування Великої Победи, почувствовать, ощутить всю цю мощь. Ветеранам здоров'я крепкого. Довгих лет жизни і щасливих лет жизни. Загалом впродовж дня у Чернівцях відбулось чимало заходів, однак звичного народного святкування на 9 травня не було. Адже ми за багато років відмовилися від пафосного радянського формату відзначення Дня перемоги. Наталя Гатеш, Андрій Доруцюк, Чернівецький промінь.